це виставка робіт членів родин загиблих. Робили, виготовляли роботи дітки загиблих, дружини загиблих. В основному це в нас полотна, різні вироби, які вони виробляли своїми власними руками та вкладали в них душу всю. Були залучені всі наші 52 територіальні громади. Ми просили в них, щоб вони все це зібрали, передали нам на сектор ветеранів. Ми з кожним індивідуально спілкувалися, ми в них питали, яка їх ціна виробу орієнтовна, скільки вони хочуть і куди вони хочуть, щоб ці кошти були направлені. Я ще знаю. І зараз я ще там щось подивлюся. Добре. Ну, хай лежить ще. Всього тут картин близько 100 та виробів, я думаю, що робіт більше 300-350 робіт всього. Ми реєструємо учасників велопробігу. У нас є спеціальні браслетики, на яких зазначено два номерки. Один іде до нас в бокс, інші ми кріпимо на руку учаснику. За цим номерочком в кінці велопробігу на фінішу будуть чекати учасників подарунки, приємні призи. Близько 100 людей. Це дуже піднімає дух, дуже, як це сказати, ну, вштирює. Знаєте, я тиждень, як повернулася з Одеси, я жила 2 роки в Одесі. І я дуже рада, що саме такий захід припався на моє повернення. Це дуже надихає, да, символічно, і десь місто живе. Бачити наш мотопатруль і службовий спецтранспорт, також якому можна посидіти, приміряти, понажимати всі для діточок кнопочки. І все, що може показати поліція, то все в сьогодні в розпорядженні громадян нашого міста. Він завжди звертає увагу на проїжджаючий повз поліцейські машини, тож він не оминув цю святкову локацію, спробував себе в уніформі регулювальника, посидів на патрульному мотоциклі, машині, ну, так, надихнувся атмосферою, тому що йому поліція подобається.